його позивний Курбас. Коли вийшли на частоту, і Гіві там розказував такі дуже неприємні речі про маму, я йому сказав, ну ви поняли, ви зрозуміли, я твою маму. Я йому сказав, ти свого їшака, щоб стати мужчиною. І він затих після того. Він не приховує свого обличчя. Якщо він боїться своє лице показати, то він і в бою такий самий, розумієте? А хто дійсно не боїться і доводить до людей ту істину, яка має бути, то і в бою себе проявить. Я не говорю, що я супергерой, але ворога бояться, волка бояться, в ліс не ходіть. Він пройшов усі 9 кіл пекла війни. Коли замість будильника рано по тобі стріляє танк, от. І ти вже привикаєш до цього, міномети, гради, САУ, самохідні артилерійські установки, і до цього привикається, ну, розуміли, що якщо ти не заміниш хлопців, то тебе не замінять. Війна відібрала у нього друзів. Смерть кілька разів намагалася забрати до себе. Один із таких моментів, коли в туалет, з якого я вийшов буквально через півхвилини, прилетіла отака от велика болваночка, все, що з неї залишилося. Що це? Що це за снаряд? Це хвостовик міни 120-ї, 120-й калібр. Кілограм 16, ще такий от... Типа, як кабачок. Давай, алло. Давай, мене. Прямое попадання ззаді. От. Через забор, снесло забор із задньої стінки. Це хто-то в туалет сходив, да? Я сходив кранів. Минута, вийшов і все. Туалета нету. Кацапи шлють сюди такі речі, що мама не говорить. Тепер його талісман – хвостовик від кабачка. З найважчих боїв він виходив без подряпин. Якось минало, летіли осколки так, що аж по шльому черкали і по плечам, але екіпіровка спасла. Та спочатку був Крим. Коли був, скажімо так, дуже красиво отжатий Крим, мені стало це просто дуже, ну, обідно. І... Перша хвиля мобілізації, вже по 5-му каналу пішла ця така бігуща строка «Необхідні люди». Я пішов добровільно в воєнкомат і призивався, ну, хотів сюди, в Хмельницькому, 8-й полспецназ, ну, вже все було, скажімо, набор пройшов і пішов в 95-ту, ну, високомобільну десантну бригаду. Після двотижневої підготовки 95-та бригада вирушила на Слов'янськ. Другого травня прошлого року наша бригада, скажімо так, вибила звідти, ну як, два хлопці тоді загинуло при захваті цієї гори, але вибили, так би мовити, мирних жителів, які повністю всі п'яні, от. І після того якраз почалося все це, скажімо так, весь цей рух. Коли Слов'янськ був 2 місяці в облозі, вони заїжджали на територію дитячих садків, стріляли по наших позиціях, потім по житлових масивах. Після Слов'янська були такі ж беззахисні мирні жителі Ясіноватий. Коли заїжджаючи в місто, з 9-ти етажок, з 5-ти етажок стріляли по БТРам з РПГ. Мирні жителі? Мирні жителі, так називаємо, так. Да. Мирні жителі. Ну, просто що, ми все це розуміли, що ми хоча і на своїй землі, але ми в тилу ворога. У серпні 2014 року Олександр Курбасов потрапляє в Іловайський котел. Дуже було, скажімо так, страшно. Там просто до
кордону з Росією десь 18-20 кілометрів. І реактивними системами залпового вогню лупили по наших позиціях. Плюс до того всі ці місні сепаратисти окружили з усіх сторон і дострелювали. Там було, скажімо так, дуже страшно в тому плані, що артилерія лупить і приємного мало. Наступний пункт призначення – Піски. Саме тут і стався випадок із 120-ю міною, котра влучила в туалет. Утім, поруч із смертю на війні трапляються і курйози. Один з них стався теж у Пісках в жовтні минулого року. Боєць відчайдух нагодував усю місцеву околицю свіжою рибою. Перший день. Пішли дві гранатки кинули. Два відра карася. Пожарили, все добре. Другий день. Трошки більше, вже всплили і толстолоби, і щуки, нормально. Угу. Поліз я в воду за рибою, такий десь 6-кілограмовий толстолобик, посередині плаває. Мішечок такий сахарний, білий, ну такий. Пливу за ним, кидаю мішечок і пливу на спині. Тут переді мною черга, угу. По воді так тюх-тюх-тюх-тюх. Хлопці з берега, Саня, ниряй, я вже нирками, вже до берега, а там дерева, ну можна заховатися. Третій день під ранок прилетіло з Донецька 220-х міни отаких от. Ну, угу. Це хвостики тільки. Угу. І реально тільки ми виловили дві тачки риби. Там і толстолоб, і карась, і білий амур, і короб, і щука. Ну, всі, скажімо так, пресноводні види риби. Угу. От. Товариш такий отчаяний, прострілюється все, він з посадчиком чик, а я з відрами бігаю, він загружає, я на тачку. Ну, роздавали всім. Донецький аеропорт. 240 днів оборони. Саме там, під час другої ротації, Курбас зробив свій поки що найвідчайдушніший вчинок. Боєць поступився місцем в БТРі журналісту, а сам зовні на броні панцерника під перехресним вогнем їхав до пункту призначення. Льоха Іщенка з нового каналу «Абзац», передача, він з нами їхав, йому не було місця, його, скажімо так, випихали, я його посадив, сам поліз наверх. І так полусидячи, полулежачи, так, зверху з кулеметом. Ти бачиш вспишки, хоча всередині знаходишся, або зверху, ну, постійно і осколки летять, ну, коротше, приємно мало. Можна і не доїхати. Утім, це було не найстрашніше, зізнається він. Гірше було тільки в Дебальцівському котлі. Це якраз перемир'я і вихід наших військ. Коли на наш один снаряд прилітало мінімум 5-10 російських снарядів. Був такий момент, коли ми, сидячи на висотці, і по нас три рази вистрілили в танк. А танк стріляє дуже швидко. І коли два снаряди знизу, приземлилося і полетіли камінці, і ще один пішов рикошетом по пагорбу зверху. Ми звідти дуже швидко втікали, тому що життя – це саме головне. І Дебальцево показало, що дійсно провальна операція, хлопців просто розстрелювали там. Там було задіяно дуже багато, скажімо так, речей і вооруження, які заборонені взагалі по Женевській конвенції. Такі як термобаричні снаряди, це, які вижигають все, це як вакуумні бомби. Застосовувалися. Росія нічого не жаліє. Вона випробовує як полігон на нашій території свою нову зброю. Окупанти не шкодують не тільки зброю, але й людей. Вже давно не секрет, що на Донбасі активно воює російський строковий молодняк. Навіть в Дебальцево були солдати срочної служби. З козачками приходили забирати своїх ранених і двохсотих. Ну, по ним видно, що хлопці ще навіть не бреються, по 18 років із штик-ножами. Плюс до того, танкові батальйони були сузькоглазими. Улан-Удэ, це Башкирія чи Бурятія, як там воно. Так само там дійствували. Навесні 2015-го Олександра Курбасова демобілізували. Майже одразу боєць влаштувався контрактником до Хмельницького 8-го полку спеціального призначення, після чого чоловік двічі побував у зоні антитерористичної операції вже як розвідник. Нині у будь-який момент чекає на чергове відрядження на Донбас. Трусость не красить мужчину. Головне –
це коли ти дійсно знаєш свою позицію і ти її відстоюєш. Тоді, мужик, хай буду я бендерівець, хай я буду фашист, але я просто відстоюю свою землю і свою позицію. От і все. Замість постскриптуму Олександр Курбасов більше року відстоює суверенітет України, однак ще й досі йому не надали ані статусу учасника антитерористичної операції, ані статуса учасника бойових дій.